Савченко із сумкою на голові, а свідки в гримі. Другий день фарсу в суді над українською авіаторкою. На Ростовщині далі допитують так званих свідків. Наживо спілкуватися з ними судді не дозволяють. Допит відбувається через відеозв'язок, тож Савченко вирішила перевірити так званих очевидців. Як саме нам розповість Олена Шевчук, яка зараз наживо з нами. Олено, то як минув зашифрований допит? Відповідно, якщо раніше суд лише по суті нагадував шоу, то нині з'явилися вже всі необхідні атрибути. Ось в такому вигляді на скайп-допит з'явився офіцер ФСБ Олексій Почечуєв, який нібито затримував Савченко. На обличчі великі протисонячні окуляри, а на голові сива перука. Такі заходи, каже, потрібні, бо він таємний працівник. Судді маскарад дозволили, а ось у захисту виникли питання. У нас все це напоминає дуже скверне шепіто. Ми не знаємо, хто цей чоловік. Является он Почечуевым, не Почечуевым, сотрудником, не сотрудником. Мы видим некого человека в парике и очках, который отказывается поставить даже подпись на рукописном объяснении, взятом Почечуевым. Мы просим заседание, я поддерживаю, также закрыть и в закрытом режиме определиться, Почечуев это или какой-то другой человек. Савченко взагалі взялася до експерименту, каже, що їй і без гриму дуже погано видно свідків, то де ж є запорука, що свідки досить бачать її, щоб зрозуміти, що вона – це є вона. Видите моє лицо? Видите моє лицо? Да, вижу. Сейчас, ви видите моє лицо? Ваше чисто, я вважаю, що це дійсно. Простите, я не можу понять, я хочу уточнити, дійсно, реально ви видите мене свідки і моє лицо. Вот если он скажет, что я сейчас сделал, как он будет говорить, я пойму, что он не будет. Потому что я его лица не вижу. Давайте проверим, сколько я показываю пальцев. Понятно, видите, у меня плохо. А далі ще цікавіше, Почечуєв сказав, що не затримував Надії, а просто запропонував їй поїхати з ним до слідчого комітету, аби перевірити її особу. Савченко, мовляв, погодилась. Усе це Надія заперечувала, вкотре сказала, що її везли з Силомиць, і ФСБівці було п'ятеро. Чоловіка, каже, згадала за голосом, але не розуміє, навіщо бреше, що був сам. Емоційна промова Бранки навіть змусила заговорити офіцера ФСБ українською. Я вас узнала, офіцер. Тоді ви були в масці. И тоже в деловом костюме. Спасибо за церковь в Воронеже. Вы не были сволочами, вы просто делали свою работу. Я как человек военный вас понимаю. У меня к вам больше нет вопросов. Я вы. Потім в залі суду вперше з'явився свідок наживо, а не скайпом. Це був таксист, який буцімто возив загиблих російських журналістів. Його знімати судді заборонили, аргументувавши це тим, що це заради його безпеки. І ще одна така собі процесуальна вишенька. Чоловік, який назвався таксистом, місцем роботи вказав військову частину. І цікавим є те, що номер цієї частини цілком збігається з номером військової частини, яку вказано в ЛНРівських документах затриманих грузців Єрофеєва і Олександрова. Сама Надія нині була у вишиванці, як завжди сміялася, за що судді вкотре їй зробили зауваження. Попросили не посміхатися судді і мене, знімати їх зась, тож є тільки звук. Сядьте, будь ласка, що смішного? Тому що мені смішно. Продовжайте улыбатися. Ну, предупреждення стається в суді. Хорошо, улыбатися можна? Я вас просто вдалю і зал судебного засідання. І нам, і Савченко, судді погрозили ще одна усмішка, і до зали більше не зайдемо. Натомість Савченко подякувала всім, хто її підтримує. Дуже щиро вам дякую. Будь ласка, перекажіть це іншим людям, які приходять. Я не знаю, як вас звати, але я ніколи не забуду ваші очі. Це правда. Я пам'ятаю людей, які приходять до мене в Москві, я пам'ятаю вас зараз. Дуже вам дякую. Наразі це все. Більше деталей розповім вже о 22-й. Віто. Олено, дякую. Це була Олена Шевчук і суд над Надією Савченко.